перша пішла. Працівники управління Служби безпеки України у Миколаївській області припинили діяльність незаконної автозаправної станції, що працювала в районі міжміського автовокзалу. В СБУ кажуть, що це початок системної боротьби з незаконним нафтовим бізнесом на території області. А оперативні заходи знаходяться на особистому контролі начальника управління Віталія Герсика. Заправка довгий час діяла на перетині проспекту Богоявленського та вулиці Скороходова. Її послугами користувалися водії міжміських автобусів. Не гребували тамтешнім бензином та диспаливом у пересічній Миколаївці. Сумнівна якість та походження нафтопродуктів компенсувалися значно нижчими, ніж на офіційних заправках, цінами на пальне. Оскільки об'єкт працював нелегально, земля під ним не відводилася. Мова про ліцензії, сплату акцизів та податків також не йшлася. На зухвалих ділків не звертали уваги ні правоохоронні та контролюючі органи, ні міська влада, що також залишає багато запитань. Припинили незаконний бізнес працівники Служби безпеки України. Операція проводилася швидко. До об'єкту підігнали армійські бензовози, злили в них декілька тонн пального та розпочали демонтаж обладнання. Аналогічних незаконних об'єктів на території області досить багато, але їх діяльність до кінця року буде припинено. Це принципова позиція очільника Миколаївського управління СБУ Віталія Герсика. Нагадаємо, пана Герсика призначено на посаду 19 вересня. Тоді він заявив, що ситуація в області доведена до тотальної корупції, а владу захопили кримінальні елементи та пообіцяв, що миколаївці незабаром побачать кардинальні зміни на краще.